Вітаю вас, інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 17 квітня, четверга. Сьогодні у випуску. До Сум вперше завітали представники посольства Франції в Україні. Майже 400 мільйонів гривень завинили підприємства та городяни – податкові інспекції Сум. Півтисячі пенсіонерів-фрунзенців отримали великодні подарунки від заводу. Французький десант вперше на сумській землі. Сьогодні до Сум з робочим візитом завітали представники посольства Франції в Україні. На зустрічі з Олександром Лисенком дипломати обговорили перспективи майбутньої співпраці, можливості економічних та культурних зв'язків. Представники французького посольства до Сум завітали вперше. Кажуть, метою дипломатичного візиту є. Во-первых, виражать підтримку Франції, Україні і Сумської області, і вашому місту, оскільки ми всі вперше в вашому місті. І, во-вторых, посмотреть, як буде співпрацювати в місті в області інвестицій. Виконуючий обов'язки мера Олександр Лисенко говорить, Суми співпрацюють із багатьма містами Європи. Тут є італійські та американські інвестиції, тому без остраху може входити і французький капітал. Тим паче, що на Сумщині вже працює підприємство «Бельшостка Україна», яке виробляє сири завдяки французьким грошам. Сьогодні перша наша зустріч, і якби то, що вже сьогодні так символічно у нас відбувалося, що виконує свої обов'язки. Перша – це французька делегація. Я для себе поставлю ціль для того, щоб нам наладити співпрацю. У нас був в нашій реєстрі городів співпраця, був город з Франції. Ми тільки будемо цьому раді. Особливу увагу французькі дипломати приділяють освітнім проєктам в Україні загалом та на Сумщині, зокрема. В Франції ми іщемо, ми дуже цінуємо українських студентів, спеціально в тих дисциплінах, які тут бувають, так називаємо, твердих науках, і великі спеціалісти, крупні спеціалісти, ми їх стараємося пригласити. Я навіть не говорю привлекати. Представники посольства Франції та міської влади Сум домовилися найближчим часом провести чергову зустріч, аби предметно обговорити всі можливості плідної співпраці. Анатолій Кравченко, Сергій Матенко, АТВ. До райдуги за позитивними емоціями. Виконуючи обов'язки мера, Олександр Лисенко завітав до дошкільного навчального закладу, що є комунальною установою міської ради. Окрім спілкування з дітьми, колективом та батьками, керманич міста взяв участь у благодійному аукціоні. Комунальна установа Сумської міськради «Райдуга» – не лише дошкільний заклад, а й загальноосвітня школа першого ступеня. Нині тут навчається понад 250 маленьких сумчан. Від дітей залежить наше майбутнє. Ми сьогодні повинні піклуватися про них, тому що це наші рідні, це наші найрідніші, можна сказати, найдорожчі, що у нас є – це наші діти. Тому і в наші перші кроки ми почали з освіти, з наших дітей. День відкритих дверей – привід зібрати разом учнів, вчителів і батьків, а для посадовців дізнатися більше про життя сумських шкіл та дитсадочків. Саме тому для гостей – оглядова екскурсія. Прапор заклада – це наш герб, заклада – це наш гімн, і у нас школьники, дошкольники обов'язково на лінійці 1 сентября, і не просто на лінійках 1 сентября, а і в течение года знають гімн, виконують його. Практичний психолог вищої категорії, дітки обов'язково приходять на заняття до неї, а це батути, дітки знімають напругу. Як куточок розвантаження, так? Олександр Лисенко спілкується з вихователями, відповідає на питання батьків і бере участь у благодійному ярмарку, влаштованому вихованцями закладу. Хто у вас головний? І дуже мені приємно, що мені вдалося таку красоту, оце я принесу додому, знаєте, будемо любуватися нею. В планах тимчасового керманича міста відвідати всі навчальні заклади міста, аби ознайомитися зі станом справ та допомогти у вирішенні нагальних питань. Анатолій Кравченко, Валерій Коваленко, АТВ. $380 мільйонів гривень завинили підприємства та городяни податкові інспекції Сум. Борг більший, ніж минулоріч, а третина цієї суми не сплачена банкрутами. Податківці Сум б'ють на сполох, просять боржників сплатити податки, адже в непростих економічних умовах бюджет конче потребує коштів. Одна з найбільших проблем залишається налоговий борг.
по неуплате налогов предприятиями и плательщиками. На 1 апреля он составляет 385,5 миллионов гривен. По земле это 42,5 миллионов гривен, по единому социальному взносу 22 миллиона гривен, остальное это юридические и физические лица, ну і дорогі плательщики. Міндоходівці наголошують, свого кінця добігає компанія декларування, тож слід встигнути до 30 квітня. Обращаюсь к вам, дорогі сумчане, просьба оплатить всі долги, які залишились у вас на сьогоднішній день, тому що оплата долгов – це своєобразна допомога государству в тяжелое нинішнє время. Также хотелось бы поздравить жителей города Сумы с наступающим праздником Пасхи, пожелать здоровья, благополучия, благополучия в семье и порядочности к уплате налогов и сборов. Ніна Паустовська, Валерій Коваленко, АТВ. Пасхальна здоба до Великодня буде за минулорічною ціною, принаймні від торгової марки «Сумчаночка». І хоча нині економічно скрутні часи, говорить директор кондитерської фабрики, колектив вважає за необхідне підтримувати сумчан і не піднімати ціну на свою випічку. Цехи кондитерської фабрики «Сумська» буквально переповнені ароматами пасхальної здоби. Всюди кипить робота, там випікають, тут прикрашають, поряд пакують. Це печиво особливо, тому і всі інгредієнти тільки вищого гатунку. І хоча все стрімко дорожчає, майже щодня, говорить директор фабрики Галина Орел, їх колектив зайняв принципову позицію – ціну для сумчан на пасхальну випічку не піднімати, розуміючи, що скрутно всім. Однак нарікає, влада хоч нині нова, але декларують про підтримку місцевого товаровиробника все так же лише на словах. Нашому підприємству далі аж два место виробнику, производителю для торговли, для людей, для города по цене виробника, по цене производителя, для того, чтобы могли люди купить Пасху именно от производителя без наценки. Вот вам и поддержка местного производителя, местного товаровиробника, аж два места, о котором сейчас так громко говорят. С чего можно заплатить налог, если мы не можем продать ту продукцию конкурентоспособную, которую мы отпускаем без завышения цены. До того ж, наприклад, на вулиці Металурги буквально за день перед фабричним кіоском виріс чийсь пивний. Як торгувати хлібом і кондитеркою? Люди дістаються туди тільки боком. Та попри всі місцеві метаморфози, кондитерська фабрика і не думала забути про своїх давніх друзів – ветеранів війни і бойових дій. Зустрічають буквально з порогу. Дай Бог вам здоров'я, за ваше внимание к ветеранам, за пасочки. Мы с вами, по-моему, знакомы. Да, поэтому, чтобы все было хорошо. Большое вам спасибо. Спасибо. Їх об'єднує дружба довжиною у 14 років і на свята, і у будні. Я думаю, ми з вами як родні. Уже як родні. Галина Орел говорить, ці люди для неї особливі. Пережили ще Велику Вітчизняну, відбудовували країну після війни, жили бідно і непросто, зате зберегли в собі честь і гідність, а ще оптимізм. Ніні Литвиновій ось буде 92, вона приклад жінки. Натомість ветерани вдячні пані Галині за ставлення до них. И она помогает нам всегда, никогда нам ничего не отказывает, когда бы ни попросил, когда бы ни обратились. И дай Бог ей здоровья. Хороший человек, как человек, и вообще нам всегда помогает. Вони, як завжди, гостей не хочуть відпускати, проводжають вже на вулиці і знову дякують. Це така мелочь перед вашою большою такою заслугою. Я вам благодарю. Ви зможете приїхати? Смогу приїхати і преклоняю перед вами, перед всіми свою голову. Розходяться ветерани з пасхальними подарунками і з вдячністю, що навіть у непрості для всієї країни часи і люди, які про них пам'ятають. Леся Мусяченко, Руслан Павлов, АТВ. Єднання поколінь. Півтисячі пенсіонерів, що віддали більшу частину життя заводу імені Фрунзе, а сьогодні перебувають на заслуженому відпочинку, отримали до Великодня продуктові набори. Такий подарунок ветеранам праці зробили фрунзенці. Традиція проведення подібних акцій милосердя на підприємстві існує вже майже чверть століття. Святкова Пасха і повний пакет продуктів. Тут все, що стане господині у пригоді. Людмила Лугуєва поспішає вручити подарунки. Її робочий день розписаний буквально по хвилинах. Треба встигнути обійти усіх ветеранів і кожному приділити увагу. Прийміть від нас подарочок, щоб хоч немножечко порадував вашу душу і зігрів сердечко. Насправді, зізнається Надія Григорівна, понад усе її серце зігрівають такі зустрічі, бо можна згадати роки молодості, а розділити спогади є з ким. У вас же є чим похвастатися, дорогая. Ну, є. Прикрила ж вишиваночкою. Прикрила. Відкривай свої грамоти.
Это передовик пятилетки. Наш легендарный бригадир сверловщиков. Девчата, они вспоминают все время, как она трудилась. 41 рік трудового стажу, безліч грамот та нагород. Втім, про свої заслуги Надія Григорівна говорити не любить, все більше про завод. Завод для мене – це друга моя родина. Я проробила все время в заводі, завод я любила, станок теж саме я любила. Ну, спасибо, і мене не забувають. За мій труд мене не забувають. Тих, хто віддав заводу молодість, фрунзенці і справді не лишають без уваги, бо цінують та поважають працю ветеранів. Желаем всего самого хорошего, самое главное – здоровья, долголетие, не болеть. Спасибо, большой праздник. Я понял, что бывших фрунзенцев не бывает. Они до сих пор болеют душой за предприятие и за весь коллектив. До акції «Милосердя» цього року вперше долучилася молодіжний лідер підприємства. Дуже приємно було бачити радість на лицах людей, які на волі судьби залишились одинокими. І якщо ми будемо почаще совершати подобні акції, мабуть, наш мир стане немножечко, а може і більше, добрее. Усе, що їм зараз потрібно – трішки уваги і турботи. Для більшості ветеранів фронзенці й досі лишаються найріднішими людьми. Мы глубоко благодарим их за их труд, что они когда-то в свое время внесли свою лепту, чтобы наше предприятие процветало. Милосердя – це зовсім не складно, говорять заводчани, якщо добро лине від чистого серця. Анна Світлична, Валерій Коваленко, АТВ. Багаті не тільки дітьми, але й талантами. Такі родини з'їхались до Сум, аби представити свій хист на розсуд журі. Більше 100 танцівників, вокалістів, музикантів, художників зі всіх куточків нашої області виборювали путівку до фінального концерту фестивалю «Таланти багатодітної родини», що відбудеться в травні на підмостках Одеси. За плечима цих дітей – перемоги у місцевих конкурсах. Саме тому сьогодні вони на обласному етапі всеукраїнського конкурсу «Таланти багатодітної родини». У мене є братик, йому 6 років, у мене є сестричка, їй 2 годика. Я займаюся з 4 років і вже танцюю 7 років. Мені дуже подобаються танці, в майбутньому я хочу відкрити свою танцювальну школу. Коли я прийшов на танці, я познайомився з новими друзями, ми дружимо, їздимо на конкурси вместе, там, сміємося. Узнаємо різні речі. Коли я виросту, я, скоріше всього, теж відкрию свою школу. Дарина Гопоченко з більш ніж 100 учасників на сцену виходить перша та декламує поезію Тараса Шевченка. Вже за лаштунками дівчина зізнається. Над книгами допізна не засиджуються, вірші даються легко. Хочу закінчити школу, а потім вже піти кудись, ну, напевно, більш в юридичні справи. Я хочу стати юристом, тому що, ну, закони так же легко вчити, як і вірші. На Сумщині конкурс під егідою Всеукраїнського союзу жінок-трудівниць проходить вже в 11-те. Дітей талантливих серед багатодітних сімей дуже багато. І дуже талантливі, особливо із далеких сіл. Я вважаю, що це майбутнє нашої нації, це золото нашої нації, це українське майбутнє, я думаю, в цих дітях, і ми вкладаємо все. Більшість вже дітей, які раніше виступали на цих конкурсах, вже є заслуженими артистами, поють в Київській опері. Да, большой філармонії. В конкурсі почасти беруть участь цілі родини. Діти йдуть стопами батьків. Ті, в свою чергу, охоче діляться навичками та досвідом. Я привезла двох діток своїх. От. Дочку привезла і сина привезла. Дочка привезла, приїхала з роботами зі своїми. От. Ну, а мальчик у мене буде грати на флейті. Я пам'ятаю один момент. Вона була ще маленька, ми йшли, вона взяла кліновий каштан, листочок і говорить: «Мама, посмотри, це хвост павліна». Ось це я запам'ятала, я зрозуміла, що мій дитина з неординарною фантазією. Відтоді Ярославі можуть позаздрити навіть дорослі майстри. Дівчина знається на техніці печворк без голки. До Сум привезла обрані роботи. Самая такая работа, которая заняла у меня много времени, больше даже, может, месяца, это вот эта работа бабусиной иконочку. Оно, каждый листочек, каждая маленькая деталька, она тщательно пришивается, каждая строчка ровненькая. Організатори, в свою чергу, тішаться, з кожним роком учасників стає дедалі більше. Мета цього конкурсу виявити талановитих дітей, підтримати цінності української багатодітної родини і надати можливість розвитку дитячої творчості.
Вже у травні сумські переможці будуть підкорювати журі на березі Чорного моря в Одесі. Ніна Поустовська, Сергій Матенко, АТВ. А на сьогодні в мене все. Свіжу інформацію ви завжди можете знайти на сайті нашого каналу www.atv.sumy.ua. А далі про прогноз погоди на Сумщині розповість моя колега Яніна Стоян. Згодом гороскоп. Дочекайтесь.